Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі, про те, куди рухається країна, як вона рухається, хто її рухає, і взагалі про наші перспективи, як по внутрішній політиці, так і зовнішній, про переговори і про багато чого ще. Про все це ми будемо говорити сьогодні з людиною, яка більш ніж добре розбирається на цих питаннях. Це політолог, політтехнолог, керівник експертної групи Бюро аналізу політики Віктор Боберенко. Вікторе, вітаю тебе. Доброго здоров'я, Бориславе, доброго здоров'я всім добрим людям. Віть, тут зразу глядачі починають вітатися, і один з перших Свєса, Сумщина, вітає. Як завжди, в тебе є свої прихильники, які ніколи не пропускають ефіри з тобою. Є також Одеса, Полтава, вже є Солом'янка. Друзі, пишіть, звідки ви дивитесь, пишіть місто, селище, країну, як завжди. Пишіть, будемо проводити перекличку ранкову, але це важливо. Скажи мені, будь ласка, поки наші глядачі пишуть в коментарях, звідки вони спостерігають за нашим ефіром, давай поговоримо про те, про що написав журнал The Economist. Він закликає світ готуватися до найгіршого. Це про що мова? Бо, цитую їх, операція «Сліпа лють» проти Ірану послабить Трампа. Це його розсердить. Попереджаємо, він дуже погано зазнає поразок. Пише видання, та додає, що Трамп може відвернутися через це від України, щоб покарати Європу у разі своєї поразки на Близькому Сході. Дивись, військово там все суперово. Дійсно, вони панують в повітрі, американці роблять з точки зору військової операції все, що завгодно, але нема перемоги. Дійсно, тою перемогою, головною ціллю якої була зміна режиму в Ірані. Хоча мені казали, що дехто сподівається на те, що може все ж таки народ встане і почнуться протести. Поки не бачимо. При цьому Трамп спостерігає головне – падіння, помітне падіння свого рейтингу та підтримки республіканської партії напередодні виборів США. Так вибори не виграти, і Трампу потрібна перемога. То Куба чи Україна, яку чекати операцію, в якому форматі? І взагалі, чого варто чекати від Трампа на тлі заяви з журналу The Economist? Насправді ніхто із нас не знає, як довго буде війна в Ірані і чи не можна цю війну видати як перемогу. Фактично, можна ж і зараз сказати, що все, як цілі СВО достигнути. Да? І насправді, якщо уряд Ірану захоче там перемовин якихось, то вже зараз Сполучені Штати можуть з ними домовитися в режимі статус-кво. Да? Ми не чіпаємо режим залишається, а ми оголошуємо себе переможцями і далі всі розблокують Ормуз і граються, як і раніше. Просто що всі потратили багато ресурсів, Сполучені Штати і Ізраїль. Режим фактично не знищений, і все. Хоча, можна ж сказати, що все, Іран відкинули там, не те, що там 20-те століття, в кам'яний вік. Да? Але тут же ж основне питання, а чи захочуть іранці? Тому що... Дивись, я вже переб'ю тебе, дивись, але вчора вже відбулася перша подія, оця заява Бібі Нетаньягу, яка була, що у Ірану більше нема можливості збагачувати уран або виробляти балістичні ракети. Це ж говорить якраз про те, що почався прогрів на закінчення війни до кінця місяцю. Нема урану, значить перемога, значить можна оголошувати кінець операції і вітати Трампа. От один з прикладів. Це дійсно вчора прозвучало. Хоча... з одного боку, знаєте, як колись був маршал Шапошніков, якого дуже любив Сталін, у нього була книжка «Мозг армії», і він там починалась ця книжка буквально зі слів «Мобілізація – це війна». І якщо тисячі морпехів зараз перевозять літаками, перевозять якимись десантними кораблями фактично в Перську затоку, то можемо очікувати, що мобілізація – це війна. Хіба що Трамп, ноу-хау таке створить, да, що коли мобілізація – це не війна, це понти. І хтось колись напише в ЦРУ книжку «Мобілізація – це понти».
Можливо і так, тільки щоб, ну, як додатковий козир, що не будете йти на мир, ну, то ми починаємо там сухопутну операцію. Хоча ж треба розуміти, що Іран, от Україна, до вторгнення Росії, да, ну, станом на 2014 рік, була найбільшою країною в Європі, ну, якщо не рахувати самої Росії. Да, але Росія євразійська якби країна. А Іран в 2,5 рази більший. Да? Тобто у нас 600 тисяч квадратних кілометрів, а у них там 2 з чим-то. Ну, ми розуміємо, да? Там, що це не просто так. Мало того, у нас же ж є прецеденти, коли сильніша армія не досягала результатів. В історії таких прикладів, ну, дуже багато. Той же перський цар Дарій товкся по наших степах, тут при Чорноморських, ганявся за скіфами. І що, догнав? Вони просто від нього тікали, і маленькі його загони знищували. І, ну, що, перс Дарій втратив півармії, умовно пройшов від Дунаю сюди десь до Дніпра, повернувся назад, втратив півармії, нічого не досяг. Або взяти того ж самого Наполеона. Наполеон геній, не порівнять же його з педофілом Кутузовим. Ну, ні в яке порівняння не йде. Але просто Кутузов тікав, ховався від нього там до Москви, потім з Москви. От, і в Наполеона, як то кажуть, він просто не зміг догнати його. І він уже радий був на перемовини. От ситуація, як Наполеон в Москві, так зараз і Трамп в Ірані. Там, типу, що, ну добре, давайте домовлятися. Але тоді цар Олександр, ну там не цар, там ним крутила старша сестра, яка сказала, ні, а ми не будемо. Ми ще готові до Камчатки відступати, ну не будемо. І Наполеон просто пішов, от, нічого не досягши. І тут же ж може така бути ситуація. Насправді все впирається в сучасний світ. От я хочу підкреслити, що в сучасному світі готовність воювати – це теж, ну, ця мотивація, готовність воювати – це теж, ну, якби значний ресурс. От ми готові були воювати з Путіним і досі готові. Ну і що він нам зробить, той Путін? І все впирається, а чи готовий квір воювати там, ну, до побєдного кінця? Чи насправді ми не знаємо, чи готові, чи ні. Може і не готові, тому що там люди якби прибарахлілись за рахунок Ірана, да? У них сім'ї, вони, ну, верхівка принаймні багата. Вони що, готові в рай до гурій, чи вони все-таки хочуть залишити якийсь спадок дітям. Але з іншого боку, вони по периметру так обстріляли, що їм нікуди тікати. Може, вони, верхівка квіра і хотіла б кудись свалити, а куди? Ну, крім Росії, власне. Нікуди їм тікати. От, і ще одне. А Америка то дуже страшно боїться чого? А боїться гробів додому. І тобто у них якраз мотивації нема воювати. Верхівки Сполучених Штатів, як і всього суспільства, вони не хочуть воювати. І тут більша перевага у того, хто хоче воювати. От тупо, хто хоче воювати. Власне, і у нас війна чому триває? Тому що Путін думає, що він пересидить. Ми раз хочемо воювати і здамося, а він, типа, ну, то, у Путіна ж тут по-іншому. Вони ж вважають, що вони ж арійці, вони ж вища раса. І тому вони там, типа, ну хто там з русскими потягається там в желанні воювати. От, і що ми рано чи пізно там розколодимося, от тим більше вони бачать, звертають увагу на нашу мобілізацію, що у нас вона нікакуща. От, і в Ірані ми маємо ситуацію, що коли, може, Бенямін і Дональд захочуть, скажуть, все, ми победили, ми уходимо, там, типа, а Іран скаже, ні, стоп, подождіть, а стать на коліна, а вибачиться. Власне, вони ж таку заяву і роблять. І тут може бути знову ж фактор Китаю. Китай може сказати, ну ладно, хлопці, не балуйтесь там, давайте вже там. А якщо Китай не скаже? Америка 182 мільйона барелів своєї нафти якби висвободила, щоб збити ціни, да? 182 мільйона барелів. Всього там вони близько, західний світ, 400 мільйонів барелів викинув на ринок. Але в Китаї, на минуточку, 2 мільярда в запасах барелів. 2 мільярда. І вони можуть собі дозволити ще місяць-два сказати Ірану, а ну давай, жги, давай унізим дядю Сема. І може таке бути? Та вполне. І насправді оце зараз і я, ну,
У мене багато історичних аналогій. У мене мало того, що я як експерт, я впевнений оце в цьому постулаті, що додатково, тобто перевага технічна, окей, є, але, як сказав класно дуже Ігор Семиволос, я повторюсь просто за ним, це один із провідних українських експертів по Ірану, він сказав дуже таку фразу, що у коаліції Ізраїлю і США тактична перемога, а стратегічний цуцланг. То що, а куди ходити? Ну, а якщо Іран скаже, зараз ні, ніякого мира, все, воюємо далі, 100 років воюємо. І що робить Дональду? Так, ти правий на 100%, бо Іран зараз каже, ми готові закінчити війну, вони ж кажуть вже, готові закінчити війну, якщо американці приберуть свої бази з Перської затоки, перед нами вибачаться і повністю компенсують. Платять контрибуцію, да. І подарують їм 10 бомб, да, ще. Ну, скажімо так. Гаразд. До речі, ти пригадав Путіна, і це дуже смішно. Ти кажеш, а що там, ну нам та що, а що Путін? А по Путіну взагалі дуже смішна ситуація. Зараз на такому сайті, де можна писати ставки, полімаркеті, активно приймають ставки, що Путін припинить бути президентом Росії до кінця 26-го року. І так вважає вже 14%. І кількість, до речі, прихильників такої думки зростає. От за останні 2 дні зросло на 3%. До речі, так само приймались колись ставки приблизно з такою динамікою на перемогу Трампа. Ну, тож подивимося, але добре, я бачу, таке сталося. Дуже добре. Хоча, знаєш, це така цікава така історія. До речі, нас же дивиться Запоріжжя, Іспанія, дивиться Чернігів, Ломбардія, Київ, Тернопіль, Львів, Черкащина, Вінниця, знову Вінниця, Дніпро, Звенигородщина, Ріга, Чехія, Завалля, Краматорськ, Чернігів, Житомир, Дворічна, Херсон, Одеса, Варшава, ще Одещина, Черкаси, Херсонщина, Кривий Ріг, Німеччина, Берлін, Італія. Місто Герой Суми вітають. Та я впевнений, 100%. Земляки. Ізраїль, Львів, Біла Церква, Чернігів, Миколаївщина. Пишіть, звідки ви дивитесь. Така перекличка зранку, вона тільки допомагає. Куди закинулась доля? Де ви чекаєте або навпаки наближаєте перемогу? Пишіть, все важливо. До речі, де моя улюблена Троєщина? Щось я не зможу зрозуміти. Ранок почався, Троє ще спить, так не буває. Привіт з Бучі. Віть, у тебе щось время пікає, там десь, скоріш за все, там повідомлення приходить на... Ні, я поставив на беззвучний, це не у мене. Ну, гаразд, може. Подивимось. В будь-якому випадку наш ефір триває далі. Дивись, але американці щось мене останнім часом відверто, ну, скажімо, навіть не дивують, а напрягають своїми заявами. Що заявив голова Пентагону Гексет? В Україні почнеться дефіцит боєприпасів. США повинні використовувати свої боєприпаси у власних інтересах, а не надсилати їх Києву. Це його заява. Перед цим він заявив про те, що Байден та Україна винні у виснаженні військового арсеналу США. Скажи, будь ласка, це анонс того, що нам обріжуть навіть продаж зброї та елемент тиску на Україну, чи щось інше? І як взагалі варто реагувати на подібні заяви? Мовчати, висловлювати незгоду, чи вказувати, що, ну, так, ви нам допомагаєте, ми вам дуже вдячні, але Америка є гарантом, все ще гарантом того, що тоталітарні режими не можуть відчувати себе вільно. Яка модель поведінки тут найкраща? Ну, не залупатися точно, бо у нас Володимир Олександрович альокать уміє, і це підвищує його рейтинги, скажімо так, ну або принаймні не дає їм в штопор піти, да? Це однозначно, тому що частина українського електорату думає, що хамство – це мужність. І що раз він хамить, це, ну, дуже крутий чудак. І того там любов до нього кріпне, збільшується у частини людей і, власне, розширюється кількість цих людей. Тому Володимира Олександровича дуже, йому дуже хочеться повиступати. Ми бачимо це по Орбану, коли він фактично тягне на собі виборчу кампанію Орбана, да, от з ним тягаючись, ну, у них вони зеркально, і у обох кампаніях, як свій електорат там
мобілізувати там, типа Орбан. А Україна нападе і хоче нас окупувати. Гуртуйтесь навколо мене, Орбана, Віктора, і буде нам щастя, відіб'ємося. Тільки я, у Мадяра нічого не вийде, а я відіб'юсь, я мужній. От, власне, нічого не пропонуючи на внутрішньому ринку угорцям, крім корупції і понтов, між тим він мобілізує електорат. У Зеленського абсолютно така тільки перспектива – мобілізувати електорат через хамську поведінку, в тому числі в дипломатії і на внутрішньому ринку, да, там типа всіх ганьблячи, да, і депутатів, об депутатів ноги повитирати, там Петру Порошенка там влупить там санкції, там ще щось. Ну, тобто, от хамство, вести себе по-хамськи, це утримує рейтинг, тому що частина електорату Володимира Олександровича вважає, що хамство і є справжньою мужністю. Хоча ми знаємо, колись він нахамив так само Кадирова, а Кадиров сказав: «Алло, так я приїду за тобою». І що Володимир Олександрович зразу повибачався. І там на колінах ледь не повзав. Тобто Володимир Олександрович хоробрий, поки ховається за спинами СБУ, там управління державної охорони, ЗСУ, власне, за спиною нації, то класно бути хоробрим. От, і тому у нього якби може йому захотіться альокнуть там, типа, Трамп, ми так не договарювались, да, або там ще щось. А так вести себе не можна. І треба, щоб там був хтось дорослий, який скаже, що Володимир Олександрович, подякуй, скажи, що ну все одно ми оце такі, все одно ж чекаємо, там, не виставляємо жодних умов, там, а просто з шапкою ходимо. От, хай себе агресивніше ведуть ті, хто грає в гольф з Дональдом, да, як от фінський президент. Хай себе нагло веде Мерц, він дуже класно себе ставить. Стармер вказує, да, хай король Чарльз позвонить Дональду і скаже: «Алло, там, ну будь як король, будь благородний, ми там зараз тобі перство дамо якесь, ти будеш там на пенсії лордом, в палату перів возьмемо зараз, але ж, блін, попустись, продавай зброю». Хай Мелані, італійська прем'єрка, там теж вона йому подобається як жінка, да, там, типа, хай теж вони, от всі потрошечки, хай його прокльовують. От, і все. Власне, нам, ну, це як в тому давньому анекдоті, вам шашечки или їхати. От, якщо вам їхати, то, ну, майте, от якраз я думаю, що розумна частина українського суспільства пробачила б Зеленського, якщо б він робив якісь прогиби. Твоя робота така, Володимир Олександрович, в ім'я України прогибатися. Стоїть прогибатися під изменчивий мир. Як Макаревич казав, не стоїть, ну, а у нас, може, нам з Березою не стоїть, ми нонконформісти, але ж ми ж не урядовці, правильно? Береза навіть не народний депутат зараз. Народний депутат, але без нам може упасти прогибатися під изменчивий мир. Ми на тому стоїмо, да, що не прогибаємося. А президента вибрали для того, щоб в ім'я нації треба прогнись. От і все. Ну, це, до речі, правильно, тому що політик повинен бути на, скажімо так, на охороні інтересів держави. Якщо треба прогнутися, треба прогибатися. До речі, дуже цікаво спостерігати, як деякі політики якраз мають високу гнучкість хребта тільки у власних інтересах. І це дуже цікаво спостерігати. А як тільки питання держави, вони про все забувають, включають пафос і популізм. Але дивись, Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія, Японія готові зараз фактично зробити свій внесок в питання захисту Ормузької затоки, така гучна заява і забезпечення вільного судоплатства. Який саме внесок робити кожна з цих країн буде, невідомо. Взагалі, тиша повна. Водночас Німеччина і Франція раніше виступали проти відправки кораблів в Ормузьку протоку, а Велика Британія і Японія взагалі вагалися. Скажи мені, будь ласка, то чого чекати? Тому що зараз стало вже відомо, що раніше, за чим було планувалося, до Ірану відправляється вже кораблі
з десантниками. США прискорили перекидання десантних кораблів, і вже 8 тисяч, приблизно 8 тисяч військовослужбовців, з яких 5 тисяч – це штурмові війська, це морські піхотинці, планується висадитись. Невідомо, до речі, де. Або вони будуть це висадитись. Я думаю, на острові Харк в першу чергу. От тут є питання, тому що одні кажуть, що це може бути на узбережжі Ормузької протоки для забезпечення безпекового проходу танкерів. Інші кажуть, що відправка може бути дійсно на острів Харк, через який проходить 90% іранського нафтового експорту. Але ще дехто каже, що це може бути навіть на материковому Ірані, де головне завдання буде захоплення запасів високозбагаченого урану для того, щоб показати, ми їх захопили, війна закінчилася. При всьому цьому, скажи мені, будь ласка, то яка реальна ціль всього цього і до якої ціни на нафту варто чекати? І взагалі вся ця історія несе загрозу для НАТО чи не несе? Ну, в воєнному плані, Іран якби подавлений і може вести фактично напівпартизанську війну тільки. Але ж ми знаємо, що ні радянська армія партизанських маджахедів не змогла здолати, ні американська армія в Афганістані не змогла. І тут теж може відбутися те ж саме, особливо, добре, дуже добре вчинив, я вважаю, Ізраїль, коли показав, що Каспія як перевалочної бази не існує. І це дуже... Мені в цій ситуації найбільше подобається Ізраїль. Поясніть нашим глядачам, що відбулося, тому що не всі знають, що Ізраїль розніс конвой Ірану, який йшов із Росії до Ірану зі зброєю, ракетами, там, комплектуючими для шахедів і так далі. І детонувало там, кажуть, здорово. І фактично, мало того, вони ще підгадали так, що оці кораблі затонули на вході в фарватер. І таким чином сам фарватер, порт, заблокований. Оцей найбільший порт, там хитра така назва, я не запам'ятаю ніяк. І от, власне, те, що ми побачили, це... тактична, ще раз, тактична перемога, нова перемога Ізраїлю. І вони, по-перше, що тут можуть бути кілька альтернатив, що це, знову ж кажу, вчили всіх військових, в тому числі американських, всіх вчили по книзі Шапошникова «Мозг армії», де мобілізація – це війна. Або як учили джигіти на Кавказі, достав ножик – бий. Вже ж раз достав. То тут, власне, Трамп достав його. Але в нинішніх умовах я схиляюсь до того, що дійсно буде якась наземна операція. Вони намагатимуться зробити швидко це. Але це може бути і демонстрація, якраз примушення Ірану до того, що ви залупаєтесь, і ми тоді скинемо вас. І хоча б, щоб повернутися в режим статус-кво, Трамп може проводити навіть якусь частину наземної операції. Про що це свідчить? Перекидування військових сил, продовження патрулювання фактично в повітрі, тобто вони кажуть, що повітря в Ірану немає, власне, повітряний простір, контролює Ізраїль і Сполучені Штати. І саме головне, що вони можуть далі зробити демонстрацію. Можуть по острову Харк, можуть, на карту досить глянуть, там в Ормузький, якесь кілометрів 40-50, скажімо, зайняти узбережжя, контролювати його, щоб випалити там все, щоб ніяких там жодної рибацької лодки не було, тому що може зробити Іран? Вони можуть використовувати якісь підводні дрони, але їх же ж десь запускати треба, їх же ж суші не запустиш, і тому якийсь кусок території, узбережжя вони можуть намагатися контролювати. Але це однозначно, що FPV-дрони будуть прилітати, американські морпехи не готові до цього і понесуть перші втрати. От вони будуть нести дійсно втрати. І як до цього віднесеться американське суспільство, очікувано прохолодно. І зараз би Трампу розказувати, що це світове зло, що зло має бути покаране, на що йому теж американське суспільство скаже, так ти не з того почав би з Путіна. Допомагай Україні. Тому що дійсно якраз республіканські виборці проти вторгнення в Іран, зате за допомогою Сполучених Штатів Україні.
і скажуть: Трампушка, не туди поїхав ти, там, типа, карать зло, наказувати зло. От почни з Росії. І тому у Трампа дійсно цуцланг. Будь-який ход його може бути поганий для його рейтингів. І ми бачимо коаліцію з двох держав, де Ізраїль переможець. От Ізраїль виграв, все. А що погано для Ізраїля? Все класно у Ізраїля, взагалі все класно. А от у Америки, ну, а у Трампа все не дуже класно. Тому що, ну да, може бути там демонстрація, захоплення острову Харк, да, що там припинення, там, ну, взагалі, там, ви хочете, щоб не було, щоб Кувейт не відсилав свої 4 мільйона барелів щодня, ну окей, і ви свої 4 мільйона не будете відсилати, тому що Іран десь 4 мільйона щодня, ну, до цієї війни, відсилав в Китай 4 мільйона барелів в день. От, ну все, ви не будете, ви будете лапу сосати, там, типа, все, у вас же ж не буде нічого. За що, чого ви будете збагачуватися? І знову все опирається в готовність іранських еліт до довгої війни. От якщо вони готові, якщо вони скажуть, та плівать там, типа, на бабки, на все, ми будемо воювати там до кінця, поки Трамп не здасться, там, типа, тому що нас чекають гурії в раю. І якщо вони щиро в це вірять, в чому я лично сумніваюсь, да? Тому що я думаю, що там вони вірять в те, так само, як в кінці 80-х, як наші ці комуністи, особливо комсомольці, вірили в комунізм. Ага. От, і тоді, значить, вони будуть готові до того, щоб, особливо, якщо їм запропонують, окей, режим не міняємо, і все, і розходимося. От просто, як мріяв Трамп закінчить російсько-українську війну в січні 25-го року, що заморозка без жодних додаткових умов. За що в лютому 25-го року прилетіло Зеленському? За те, що Зеленський ще хотів якусь додаткову умову, якісь гарантії. А Трамп казав, просто заморожимося і розходимося по углам. І так само тут Трамп, але вже тихенько. Типа, ви оголошуєте, що ви перемогли, ми оголосимо з Бені Нетаньяху, що ми перемогли, а насправді просто розходимося по углам. От така може бути перемога. Трамп собі розкаже, ті собі. Ну і все, і чітко. От, але ж все залежить від того, чи захоче на це Іран. І повторюся ще раз, ми живемо в світі, де да, ніхто не відміняв технічну перевагу, але є ще ментальна перевага. Тобто той, хто готовий воювати, хто дурніший, умовно, той і має бонус. І цим завжди користається Путін, тому що Путін це зрозумів, що всі його бояться, і значить треба вести себе по-хамськи, нахабно, вторгатися або там погрожувати, ядерною бомбою там погрожує Соловйов, там та стріляємося зараз по Берліну, по Лондону, там типа, і все, ви боїтесь, тому що ви сцитесь воювати, а типа Путін, а я ні. До речі, про ядерну бомбу, ти знаєш, я комунікую з деякими експертними спільнотами, і вони якраз майже всі оцінюють високу вирогідність сьогодні використання ядерної бомби у світі, ядерної зброї. Але якщо раніше вважалося, що Путін може використати її, то зараз перевага по використанню схиляється до Північної Кореї, а тепер увага, або до Ірану. В Ірані. А про що саме мова? От тут якраз, пам'ятаєш, ми починали з цього, з заяви журналу The Economist, що Трамп може бути настільки незадоволений, що щось зробить. І от тут якраз, якщо він не отримає бажано, може бути використано по аналогії з тим, що було використано в Японії в 45-му році. І більше того, ми сьогодні спостерігаємо заяву Трампа про те, що буде щось неочікуване. Ти знаєш, я тобі хочу сказати, для України це дуже поганий сигнал, бо якщо Трамп використає, це відкриває скриньку Пандори. Це ящик Пандори абсолютно відкриває. Так, це відкриває по всьому світу. І от тут, скажімо так, те, що може бути далі, це страшна ситуація. Тому я би не дуже тішився історією, от я знаю, що нас багато, хай використовує по еталам. Дивіться, етали вороги України. Але це запустить таку ланцюгову реакцію, що ми можемо тільки жахатися відверто.
Але дивись, от поки там ескалація тільки наростає, цієї суботи очікуються переговори Сполучених Штатів. Українська команда, ні, не так, українська команда вже в дорозі, заявив Зеленський. До речі, деяким навіть не вимушені їхати з України. Наприклад, пан Умєров взагалі сюди майже не повертається. Причина дуже проста. Підозра в корупції все ще чекає його, і ми всі знаємо. То чого варто очікувати від цих переговорів? Хто з учасників в цих переговорах реально в них зацікавлений? І чи це дійсно якийсь шанс? Чи все ж таки або задовільнити бажання Трампа, щоб процес ішов? Да, путінські тварюки просто хочуть показати всім, що вони мирні люди, але їх бронепоїзд стоїть на запасному путі, да, що вони там готові до перемовин, і це чисто показушний формат. Мало того, я думаю, що наші теж розуміють, що це показушний формат, і показують Трампу. Ну, тобто, всі танцюють в танець Трампа, що типа Трамп, не подумай, що ми не хочемо, ми домовляємося, але будуть домовлятися про те, щоб домовлятись далі. І чим це може закінчитися? Ну, найкращий варіант для нас – це обмін полоненими або тілами, да? Буде там черговий раунд. От, нічого очікувати від цього не можна. З кількох причин. Перше, да, Путін зараз на роздоріжжі. Всі ж думають, що це ж так приймати рішення, там, воюємо наступну зиму чи не воюємо. От бачите, що оця платформа, де можна ставити ставки на політичні рішення, да, там зросло, що, що Путін в цьому році закінчить війну. І я би поставив теж на це за умови, що нафта була б, бренд, щоб, еталонна нафта, марка нафти 65, щоб було, да? А це значить, що Уралс, російська марка нафти, буде там на $20 нижче, 45. Тоді би я б сказав, Путіну нічим воювати. Хоча є ще додатковий фактор – Китай. А зараз, от саме зараз, я думаю, що Путін очікує. Да, їм треба приймати рішення, заходить в наступну війну, наступну умовну зиму, да, тому що десь до листопада можна воювати, там казати, потягнемо там до листопада, в листопаді там чи під Різдво вже можна там десь перемовний процес і дійсно завершиться все. Але фактично військові воюють, з огляду на природно-кліматичні умови отут театру бойових дій в Україні, да, що ми воюємо літня кампанія і зимова кампанія з невеликим переходом. От зараз там грязь така, що я не знаю, там, як можна воювати. В застройки можна воювати, там, де міська забудова, де щільна забудова там на Донбасі, да. Мирноград, Покровськ ще там трошки наші тримають, в Констаху там вони заходять, в Куп'янськ, да, там воювати можна. А як можна воювати зараз в полях? Вони там під Гуляйполем пробували наступати, і мене потрясло, що вони на конях наступали, якісь, монголоїди, мабуть, пробували. Але між тим, тобто воювати важко, але вони тепер чекають зеленку, трошки зміниться тактика і будуть воювати до осені. І в листопаді, умовно, треба переходити на нову, вже в зимову війну. І отут у Путіна зараз мусить бути нарада, і вони вирішують зараз, чи заходить в зиму, тому що треба купити там, треба відмобілізувати там 400 тисяч, як у них цей обіцяє Білоусов, бойців 400 тисяч. Це без додаткової мобілізації, вже у них кончились дурачки, які за гроші готові йти. Це знову ж можуть бути понти. Вони сказали, бойтесь нас, 400 тисяч, це там 40 нових дивізій, хай не 40, 30 нових дивізій, і все, вам хана, всім хана. Це можуть бути такі ж самі понти, як Трамп, там, я, почну наземну операцію, захоплю Тегеран. Можуть бути це понти? Можуть. У Росії можуть бути понти? Да, понти – це зараз один із видів зброї, да, тому що воюють і понтами в тому числі. І тому мобілізація, вопреки Шапошнику, може означати не війну, а просто понти. Там, це для нас додатковий козир. Ми показуємо всім, що відмобілізовуємося, бойтесь, соглашайтесь на наші умови. І от у Путіна знову ж,
Але щоб воювати наступну зиму, входить в зимову кампанію, треба закупити там на оці 400 тисяч умовно відмобілізованих, да, там, значить, на літо, на осінь, ну хай на осінь і на зиму, да, там 2-3 пари ботинок. Ага, це скільки уже мільйонів? Це ж треба, щоб китайські діти на уроках праці в Китаї їх же ж пошили. Правильно, треба там скількись там десь мільйон комплектів додаткових термобілизни, якщо вони воюють на наступний цей. Думати, хто їх озброїть, а там чи зможе Пхеньян там поставляти снаряди, чи вони, як кажуть, у Кореї самої в північної закінчуються. Ага. А чи потрібні зараз снаряди, а може все-таки будемо воювати впішками, вже артилерія не так воює. Але вони мусять приймати рішення, і саме головне, він мусить визвати Путін їхню принцесу Набіуліну, яка керує Центробанком Росії, і визвати Мішустіна, який у них там прем'єр. Він, понятно, що абсолютно ручний, він там навіть в топ-10 там основних не входить, хто приймає рішення, але між тим він відповідальний за економіку на Російській Федерації, да? Тобто хранитель общака, якщо по їхнім бандитським традиціям. І Мішустіна должен запитати Путін, денег не есть, а Мішустін з Набіуліною скажуть, денег нет, но ви держитесь. Або скажуть, Владимир Владимирович, ситуація улучшається, то що Трамп застряв, Ормузька протока закрита, нафта буде по 100 стабільно, і поэтому можемо ще до наступної весни провоювати. Але, повторюсь, рішення про це, воювати чи не воювати умовно в листопаді, треба прийняти, скажімо, до травневих. До квітня, Давід, залишилось не так багато часу. І от тут найцікавіше. Подивимось, мої джерела кажуть, що дійсно це може бути тиском на Іран, і кажуть, що всі зацікавлені зараз, щоб до 1 квітня війна закінчилася номінально, якби гаряча фаза. Ну, до 1 квітня вже не вийде, тут скільки осталось. Ой, не факт. Ще раз кажу, завтра, ти ж знаєш Трампа, він вийде і скаже, я прем'єр, все, ми повертаємось, демократія захищена, ми зупинили 11-ту ядерну війну, там може бути все, що завгодно. Ніхто не знає, що Трамп оголосить зранку. Жодна людина. Я тобі більше скажу, от я зараз додам, в Ізраїлі взагалі вважали, що війна буде тривати декілька місяців. І мені про це говорила, скажімо так, декілька дуже проінформованих людей. Зараз вони кажуть, взагалі не розуміють, що буде. Тому що американці, вони кажуть, можуть вже сьогодні оголосити, що війна закінчилась. Підхід Трампа до ведення цієї війни, скажімо, абсолютно нелогічний. Хоча з точки зору військових дій, там все суперово. Вони розгромили ППО. Воює ж не Трамп, воюють башковиті генерали. Да, але приймає рішення Трамп, і він може робити все, що завгодно. Подивимось. До речі, ти знаєш, ти зачепив Росію, там що вони думають, там взагалі дуже цікава ситуація. Там зараз, і це спостерігають розвідки країн Балтії, дуже посилюється Ленінградський фронт, Ленінградський округ військовий. Про що йде мова? 2 корпуса нових. В кожному корпусі по 3 дивізії, 6 дивізій, десь плюс 90. Але, Бориславе, це можуть бути теж понти, тому що там управління цих 2 корпусів. Не факт, що вони начинені, ці корпуса, військами. Дивись, туди перекидаються війська, це дійсно, там оцінюють приблизно в 15 тисяч реальних бійців, це зараз. Найцікавіше, а куди діваються ті САУ, танки і все інше, які росіяни ремонтують, відновлюють, але на фронт не відправляють. Чому? Тому що там їх українські військові палять за хвилини. За хвилини, це вже факт. Безполезно, тому вони їх кидають сюди, на Ленінградський округ. І я говорив з деякими представниками, наприклад, Естонії і Литви, і вони кажуть, що так, там концентрація є. Але про що думають росіяни? Ми зараз перекинемо там нашу техніку з Івангороду до Нарви далі. Тим більше, що вчора росіяни почали готувати законопроект, який дозволяє Путіну без узгодження з Держдумою заводити війська на територію іншої країни, якщо там образили росіянина.
через судові рішення або тиск. Це дуже цікава історія. Але тут же, знаєш, на кожного дурня є свій інструмент. Так і тут. Естонці дуже активно насичують повністю всю кордон дроновими підрозділами, які, до речі, готуються за допомогою українських військових. І вважається, що вся ця техніка, ну це українці вже кажуть, які працювали з цим, яку підігнали росіяни, буде спалена за перші години. Це не шапка закидальця, це просто розуміння, яка кількість там дронів, хто їх використовує, і враховуючи ландшафт і проблеми, перекидання навіть по понтонах закінчиться закінченням понтів, скажімо так. Але те, що Путін дивиться і в цей бік теж, ну, говорить тільки про одне. Тварина остаточно шизанулась. Остаточно. І він якраз може тестувати таким чином, як буде НАТО реагувати. Тому нестабільність у світі неймовірна. Неймовірна, і Україні потрібно зараз це розуміти і розуміти, що ну, не треба самовпевнено дуже поводитись. Навпаки, треба гуртуватися, треба об'єднуватись, чого, до речі, наша влада не демонструє. Друзі, ви дивитесь цей ефір. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, а ще напишіть, звідки ви дивитесь. От ми бачимо, що величезна кількість людей вже відреагувала і пишуть, що Троя, Карфаген має впасти. Я 100% впевнений, Троя тут, як завжди. Троя уважно слухає. Бачите, центр всесвіту присутній зараз в чаті. Це добре. Сумщина, шостка, дивимось вас, як завжди. Куренівка, це Київ, Цюріх, Львів, Сполучені Штати, ну, весь світ. Пишіть, звідки ви дивитесь, це важливо. Віть, але дивись, у фракції «Слуга народу» не голосують за законопроекти уряду, а деякі депутати заговорили про втому та страх перед НАБУ. Дехто з них почав казати, що грошей замало. Ну, тобто схем було достатньо, а як почали їх пресувати за ці схеми, грошей стало замало. Зеленський у відповідь на це заявив, що депутати мають служити народу або у парламенті, або на фронті. До речі, дуже хочеться почути, щоб він сказав, що Єрмак повинен служити на фронті. Баканов взводом должен командувати. Да, Баканов. Ну, бачиш, тобто ми розуміємо, цього не... І при цьому Зеленський каже, що ніякої політичної кризи не існує. От скажи, що це таке? Це тотальний інфантилізм влади, страх визнати реальність чи сподівання, що якось само все вирішиться? І як вийти з цієї кризи, яка поглублюється? Бо зараз можуть знову не проголосувати за урядові закони, і я говорив з парламентарями як з влади, так і з опозиції, вони кажуть, голосів немає. У влади голосів немає. Це понти, знову понти. То, може, варто констатувати відсутність коаліції, переформатувати цю коаліцію, створити нову і переобрати Кабінет міністрів. Це хоч якийсь вихід, бо розпустити парламент під час війни неможливо. Залишити країну без парламенту навіть такого, ганебного, вороватого з цими слугами, фріками, з усім іншим. Да. То який вихід? Хочеться сміятися, не знаєш, плакати чи сміятися, коли говориш про політику, внутрішню політику слуг, але один із факторів, який впливає на політику, є те, що Вову вважають фартовим хлопцем. І кажуть, та подождіть, дайте час, воно само якось розсосеться. Типу, Володимира Олександровича, там крива вивезе, там, йому Бог соломку стелить, і в нього якось там щось вийде. От, і це, тобто, ви думаєте, там, дивно, що Єрмак там, ми вже ж підзабули, да, це ми ржали, але треба чи сміятися або плакати, да? І сміятися крізь сльози, тому що Єрмак визивав якихось колдунов, там, шаманів там, з Південної Америки, там, гадав, на чому там він гадав, там, на картах Таро там, чи ще щось, якісь мальфарів, може, там запрошували. І для них це серйозний аргумент. Ми в 21 сторіччі, але
в тому числі і всередині себе там слугам кажуть, та Вова фартовий, якось воно буде там, типу. Так нема голосів. Та от потім Буданов прийде і там десь розрулить, от зараз там буде там головне випробування для Буданова, десь комусь конверти дадуть, когось там прищемять, пальці в двері, когось там ще щось, ну, в общем, там, типа, розберуться там, Вова фартовий, у нього там все вийде. Тобто, один із аргументів в політиці, там, типа, хлопці, як сказав би Трамп, так у вас же ж немає козирів. Ні, у нас є покер. А що ваш покер? Це фартовість Зеленського. І на це, тобто, на це зважають як на ресурс. То, що ми то прагматичні люди, ага, розуміємо, ресурс це там бюджет, впливи, репутація, там, ну, от ресурси, да, впізнаваність, там, союзники, там, готовність союзників дати 90 мільярдів і ще щось, ну, багато. І але це все з матеріального світу. Але у слух грає нематеріальне, там, типа, подождіть, та він фартовий якось там, типа, щось получиться. Там Путін здохне, там Трамп передумає і буде допомагати нам, там ще щось, Орбана не переоберуть, Угорщина буде за нас, прийшле військовий контингент. Ну, тобто якусь і далі в такому ж випадку, якщо ж ви переходите з матеріальних позицій на нематеріальні, то ну, тоді ж робити якісь прогнози не можна, але вони вірять, що у них все буде хорошо. І ми живемо в світі в 21 столітті, коли не матеріальні чинники, а умовно там таракани в голові у слуг народу і у Зеленського, або таракани у Путіна, або таракани у Трампа, впливають на світову політику більше, ніж там роблять висновки експерти. Тому що якщо зараз нафта впаде до 65, я теж вслід за іншими скажу, та я, мабуть, поставлю 100 баксів, що війна закінчиться в цьому році. Чому? Тому що Путіну нічим воювати. Але у Путіна не свої таракани, а він вважає, що є з чим воювати, що там, типу, Україна скоро впаде. І чому? І у нього аргумент, що русські – це сильніше, це ж вища раса, а хохлики, ну, розсипляться, посипляться фронт, от ще 2-3 дивізії, і все. Або ми зайдемо з Івангорода в Нарву в Естонії, і все, і НАТО здасться. От і попробуйте з цим поспорити. Якщо у нього нематеріальні фактори, ви ж враховуєте, ви ж як прагматична людина враховуєте, от перше, це бюджет, ціни на нафту, там наявність зброї, там ще щось. Ну да, треба зараз враховувати ще як чинник готовність воювати. Ну, українці показують, що ми не готові здавати Донбас, ми готові воювати ще одну зиму. Путін, ми готові воювати до наступного березня, пробуй. От, і для нього це має бути чинником, але він це не враховує. І так само в внутрішній політиці у нашій, там, типа, ну, саме правильніше зробити те, що там Береза, Бабиренко, і там не ми одні, там сотня найкращих експертів в Україні скажуть, найкращий вихід – це зробити коаліцію національної єдності, перемінити оцей слабенький уряд, і ще й корумпований наскрізь, і розставить, якщо ви не хочете політиків, не хоче Зеленський, щоб Порошенко був умовно міністром закордонних справ в цій коаліції, ну окей, давайте візьмемо технократів, наберемо, сильних дипломатів, сильних економістів, сильних енергетиків, от, і створимо уряд національної єдності тільки з технократів, які прийдуть на час війни і потім підуть знову місце уступлять політикам. Нормальний ход. Ну, Зеленський не готовий. Чому? Тому що він нарцис, він вважає, він же ж сам думає, що якось воно буде. І вони дійсно, от коли Береза задає питання, Вітя, ти віриш в те, що вони думають, що якось відпетляють? Да, вони саме в цьому вірять. Тобто це основа стратегії. На чому базується їхня стратегія? Так ми відпетляємо. А як? Ну, якось відпетляємо. І оце побудова, тобто стратегія на пісочні замки вони будують. От і це їхній найбільший недолік, але це їхня перевага, тому що вони в це вірять. Що стосується голосувань, то дійсно я переписувався з одним слугою, і він каже: Вітя, ти ржеш? Але ж ти ж пророкував, що до 30 березня хана, тому що до 30 березня мусили прийняти оці МВФ-овські закони, інакше нам не зайде транш. А каже, а вони взяли МВФ
і дали транш. Підписали транш без виконання умов там, типу. Тому що ці 4 обов'язкових закони треба прийняти. Ну, чи об'єднати все в один, як вони зараз хочуть, і прийняти цей закон по ФОПам, по посилкам, по платформам оподаткування і що там читає. І 5% військового збору після припинення війни. Ну, що я взагалі-то підтримую абсолютно. Тобто, я би всім знайомим депутатам сказав би, оце за цю норму голосуйте по-любому, Мордор же ж ніде не дінеться. Але мається на увазі, що вони кажуть, ну, Вітя, от ти посрамлен, ти ж казав, бив колотушки, що, блін, цигель, дедлайн, ось там 31 березня дедлайн. А хоп, і дедлайн відтягнули, відтермінували тепер МВФ по деяким пунктам на кінець червня, тобто до кінця першого півріччя, а по деяким, от як, до речі, по ФОПам, головне прийміть до нового бюджету, тобто умовно до кінця листопада. Фіга собі, зробили такий подарунок Зеленському. І що у Зеленського зробили? Думаєш, почали щось мучитися? Ні, сіли, закурили, ну там типа час є, а потім якось воно буде. І у них вся стратегія, та якось воно буде. Ну ніколи ж не було, щоб якось не було. Да? Це українська оця ментальна риса. Ну якось воно буде, от петляємо. І повторюсь іще вкотре, будується стратегія, не на якихось, ну, ми ж будуємо стратегію, хоч якоїсь громадської організації, хоч якоїсь громади, я от пишу стратегії для громад, от, і цим заробляю, да, там, тобто ми базуємося на якихось демографічних показниках, економічних, враховуємо там дороги, які віддаленість від обласного центру, ну багато факторів, але вони всі матеріальні, тобто я будую стратегію, допомагаю громаді писати стратегію, от, на основі фактів, а не то, що там, типа, чуєте, давайте напишемо, що у нас там буде там громада прифронтова, де там, ну, фактично половини населення вже нема, вшилося, ну, виїхало, да, тому що там кілька населених пунктів, от прямо в 10-кілометровій зоні, це одна із громад, не буду називати яку. І можна ж там зробити пропозицію от в стилі Зеленського. А давайте предположимо, що от закінчиться війна і всі повернуться. А на чому це основано? Ні, багато хто вже не повернеться, обжились вже там, як ВПОшники, там, особливо там сім'ї з дітьми, вони ж будуть боятися, не повернуться. Але ну, ми зробимо таку пропозицію, замок на піску, а ми робимо сміле предположення. І от зелені будують свою стратегію на тому, що Вовчик відпетляє. Чого? Так він фартовий. У кожного ж фартового все одно колись починається чорна полоса. Я теж в рубашці народився. І життя мене вело, що там, типу, я вже там вмерти міг кілька разів. Але, ну, там, Бог соломку стелив. Так було. Але все це ж не значить, що я должен же ж, там, ну, не знаю, там зараз з Харківського моста піти плигнути. Ні, нічого це не значить, то що у мене ж должна бути клепка в голові, правильно? От. І все. Хоча я з парашутом пригав, там, в Кам'янці з моста пригав, ну, це ж правильно, але все одно, ну, блін, маєш бути ж, ну, там щось в голові. А у них ні, у них вся стратегія базується на Вова фартовий. Це основа стратегії. І от цього пляшемо. Тут, дивись, я пам'ятаю, вони фартово готувалися до травневих шашликів, потім фартово готувалися до 3000 ракет, потім фартово готувалися запустити блекаут в Москві, і щось у них цей фарт не спрацьовує. От я не знаю як. Це може і фартовий, але щось не для нас. Але дивись, ти зачепив тему кредиту, який нам повинні виділити, гроші. І отут є цікавий момент. Європейська Рада очікує на виділення першого кредиту з 90 мільярдів Україні вже в березні. Про це заявила Урсула фон дер Ляєн і каже, що ми все одно дамо. Але тут є декілька моментів. Спочатку Мерц закликав єС негайно виділити Україні кредит 90 мільярдів і припинити блокування з боку Будапешта. У підсумку вчора лідери ЄС 1,5 години намагалися вмовити Орбана скасувати вето на кредит 90 мільярдів. Але так і не вмовили, і про це пише Політико. Більше того, за результатами цього саміту прем'єр Фіцо заявив, що Словаччина приєднується до блокування. Поки на словах офіційного демаршу не було, але то що чекати Україну, якщо ці гроші все ж таки не виділять? Бо при всіх варіантах там є процедура. І я розумію, я говорив, кажу, дивіться, ну ви ж можете якби там
перекредитувати, ще щось. І мені пояснюють, це все одно час. То що буде, якщо ці гроші нам не встигнуть передати? І взагалі, чи варто сподіватися до розблокування цих грошей до виборів в Угорщині? Це 12 квітня, нагадаю. Це в квітні. Важко сказати. Я б не наважився зробити прогноз, тому що Орбан може до кінця бути впевненим, що це йому додає. Повторюсь, вони використовують з Зеленським однакові тактичні прийоми. Да? І Орбан там, типа, нас всіх уб'ють. І того, дивіться, мужній я, Петер Мадяр уже б давно б здався і віддав би Україні все, але я на стрьомі, я там, голосуйте за мене. І до 12 квітня, ну, хтось же ж впевнено скаже, а скільки залишилось до 12 квітня? 4 тижні, да, до Пасхи у нас. Ну, це ж на нашу Пасху будуть вибори, да? Чи 3 вже тижні? 3 тижні вже залишилось. О, Господи. Так, 3 тижні. Да. Та ні, 4 все-таки. Ну, як 4? Раз, два, три. Да, 3 тижні. 3 тижні. Да, математик. Пане Вікторе, ви все ж таки відчувається, ви політолог, а не математолог. Да. От, але на що сподіваються ще у Зеленого? Недавно зробили заяву, приїздила коли тиждень десь тому, прем'єр, ну, нова команда, новий уряд Нідерландів, вони зробили сюди ну, такий десант, і вони сказали, що готові тільки цього року, крім коштів європейських, дати 2,3 мільярда євро. Тобто у нас же ж там залишається 18 мільярдів з програми минулорічної, залишається 90 мільярдів якби б нової, ну 45 на цей рік передбачено, але кілька країн минулого року давали, уряди країн давали нам гроші ще додатково. І Німеччина дала 8 мільярдів. Я не пам'ятаю, скільки Норвегія вилетіло з голови, але Норвегія дала найбільше, якщо порахувати на душу, ну, на одного виборця. На одного виборця найбільше допомоги нам надали Норвегія, потім Данія, Нідерланди, ну, в общем, країни Північної Європи. Вони більше розуміють, що там в Мордорі, і тому Португалія менше там схвильована, а вони то знають, да? От, і тому допомагають. І тобто, я думаю, що у Зеленського тупо розраховують, ну не дадуть 90 мільярдів, там, а треба буде щось, в кінці березня ж треба виплатити пенсію. І на виплату пенсії, а уявіть, це ж перед Пасхою, бабушки ж пенсіонерки ж думають, що яєць прикуплять, там, може якогось салка в церкву нести ж посвятить, Пасхи треба будеш напекти. І тобто вони розраховують, що 30-31 березня зайдуть пенсія березнева. От, вчительки розраховують, що 15-го, ну, що буде в березні зарплата, а 15 квітня буде вже аванс. 15 квітня. Там 14-15 ось в сумах заходить. Да? І тобто всі розраховують, а ну, якщо березень закрить, хватить грошей, а на квітень вже немає. То у Зеленського на що розраховують? Що вони, думаєш, приймуть закони ці МВФ? Да? Ні. Що вони відремонтують дружбу? Ні. От, тому що Зеленському теж вигідно показувати дулі, он показує дулі, ми йому, ну так, то, що це укріпляє рейтинги і Орбана, і Зеленського, і тому вони що думають про Україну? Ні, ну Орбану і не положено думати, а Зеленський не думає про Україну, він думає про власні рейтинги, і тому, показує Орбану дулі і веде себе так по-хамськи, тому що певна частина, і якраз залишок його електората, якраз це ті люди, яким подобається хам Зеленський, тому що вони не кажуть, о, дивіться, яке хамло наш президент, вони кажуть, який мужній, як він може всім, щелбани роздавати, і на внутряку тут ганяє депутатів, там, і Орбана там обзиває, молодець вообще. От, і тому знову ж у зелених сподіваються, що підкине щось або Німеччина. Повторюсь, Німеччина минулого року дала 8 мільярдів. І що зараз просто тупо німці, закриють нашу тему. І я боюсь, що ця їхня впевненість, оця тупа впевненість, да, якраз зіграє. Чому? Тому що оці хамлюги зелені, вони кажуть, а що ви нас кинете?
Що ви дасте нам програти? Ну, і тому ми ведемо себе по-хамськи, а ви все одно нам допоможете. А куди ви дінетесь з підводної лодки? Ми ж в одному човні з вами. Все. Тобі нікуди діватися, ти в ритмі танця. І вони на це сподіваються. Я ще раз кажу, у них, от тепер друге, на чому стратегія у них? На пісочних замках стратегія, на тому, що Вова фартовий, і на тому, і на впевненості, що європейці все одно врятують. От на чому будуються всі плани Зеленського, і стратегічні, і операційні. Все. Отпетляли. Ну, дай Боже, щоб все так було легко і весело, але що ж мені підказує, що в житті буде все значно складніше і проблемніше. Але подивимось, мені здається, що ну, це дуже буде важкий період, мені особисто здається. І ми підходимо до того страшного моменту, коли будуть відбуватися секвестр бюджету. І мені цікаво, знову Зеленський відсторониться і скаже, це не я, це депутати, Кабмін, це і все як завжди. Подивимось, незабаром побачимо. Друзі, в мене два запитання. Відверто запитання. Завтра буде 4 роки, як я приймав участь в операції, початку операції звільнення Ірпеня. Чому регочу? Тому що вчора ввечері мені телефонувала одна людина, з якою ми заходили тоді, і вона мені навіть почала нагадувати, там стільки історій цікавих, і як обіцяв Сирський нам .у, яка поламалася, і як поставили понтон для танка, який просто понтон сповз. Я не жартую, просто сповз. Просто. І Євген Межевікін, позивний Адам, казав, танки не плавають, ви що робите? Ну там багато чого було, так от я хочу запитати, чи цікаво записати про це відео, взагалі там викласти деякі фото, відео, як ми заходили тоді. Я не викладав переважно більшість з них, ну зараз думаю, що вже можна. І там взагалі насамперед багато чого відбулося. Було і смішні, а були і страшні моменти. Я вперше побачив, що залишається від людини, коли прямо в людину влітає 82-га міна. От я кажу чесно, це перша, ну, страшна ситуація була, але перший раз побачив. Бачив і інші історії. Взагалі, ну, багато чого є. Якщо цікаво, можу записати невеличкий відос, якщо це потрібно. Так, для історії. Якщо було б цікаво. Напишіть, будь ласка, ну, Вітю, цікаво, я тобі окремо розкажу, особливо, коли ми зайшли, і нам сказали, буде в 9 ранку .у від Сирського, ми сидимо, там, без 5-9, всі в підвал, негайно, бо зараз почне, а нам вже потрібно було, нам сказали, там, розносять цю групу росіян, ви заходите і починаєте, ми зайшли, 9 .у нема, 9.15 .у нема, 9.30, і командир групи каже, я поїхав розбиратися, що там відбувається, бо ми ж наступати не можемо. А потім повертається десь за годину і каже, тут ситуація така, було 2 .у, касетні. Одна, ну, в общем, зламалася вона, не може доїхати, а другу проїбали. Я кажу, це як? Говорить, зараз знайдуть, як сталося, але з'ясувалося, що вона потрібна в іншому місці. Там її використали. Я говорю, а ми? А нам сказали, ви ж такі креативні, працюйте. Ну, от така історія теж була. Але це реальна історія, це життя. Коли ти заходиш і тобі обіцяють, що твої наступальні дії підкріплять 2 .у, а залишилось нічим. Але це окремо. Треба чи не треба? Ну, цікаво, ну, звісно. Ну, от давайте, гаразд, якщо цікаво, запишу. Це буде дійсно, завтра викладу це, і відео, і фото. Подивитись, як все це було. Взагалі, там величезна кількість людей приймала участь, які, ну, відверто стали частиною історії цієї війни і дуже відомо. Побачите. Гаразд, завтра викладу. Гаразд, поїхали. Віть, скажи мені, будь ласка, запитання, яке я не можу не поставити тобі сьогодні. Ну, от чергова хвиля брехні і фейків про Залужного вкинута в телеграм-канали з мільйонами підписників. Тепер просуває тези, що Зеленський випустив якісь агітаційні відео під вибори. Більше того, відео створені штучним інтелектом. Але хтось на це витратив час, гроші, ресурс. Ні, Залужний не випускав відео. І так, це фейк, але я був здивований, що в таку маячню повірили. Більше того, повірили як і опоненти Залужного, так і його прихильники. Ну, дивна ситуація. Хоча чому я дивуюсь? В кінець епохи бідності, травневі шашлики та 3000 ракет до кінця 25-го року, ну теж багато хто повірив. Мене цікавить більше. От як ти вважаєш, хто
на це витратив гроші і заплатив за цей вкид. Тому що синхронно з одним тим самим текстом на всіх каналах-мільйонниках, які дуже часто звинувачують в тому, що вони комунікують з Офісом Президента, це вийшло. І там все, ой, дуже вчасно. Хоча, ну, такий тупорилий вкид. Мені здається, краще б це витратили на забезпечення ЗСУ, але схоже, що ці особи, які це зробили, вважають за краще вкладати гроші в дискредитацію Залужного, а не в потреби ЗСУ. Пріоритети, а не то слово, яке всі подумали. То хто так боїться Залужного, що вкидує фейк за фейком? От від того, що створили цей канал штаб Залужного, до цього. І скажи мені, будь ласка, а це такий переляк від рейтингів Залужного, чи це просто на всяк випадок будь-яким лайном мажуть? І перше, і друге. І перше, і друге. Тому, да, це політтехнологія. Вони вважають, що щось вони можуть, ну, іде гра на пониження рейтингу Залужного. От, що ми його зараз на вентилятор накидаємо, воно розлетиться, десь щось попаде на незаплямовану репутацію генерала, і вона буде заплямована. І ми там на цьому заробимо очки, тому що нам потрібно? Нам потрібно, ну, в першу чергу, якщо ми не можемо підняти свій рейтинг, давайте опустимо рейтинг опонента. Да? От, а там розбавимо ще багато там кого, всі поопускаємо всіх рейтингів. Власне, ця технологія спрацювала у зелених в нульових і в десятих роках. Тобто, умовно, коли почав Зеленський з'являтися як політичний кілер, умовно, там в 2005 році і до 2019. Оці хай 15 років, у них ця технологія спрацьовувала. Ми всі рейтинги обнулі, ми всіх дискредитуємо. І типа, тоді ж це спрацювало, а чого це не має спрацювати зараз? Але це не спрацює, тому що Залужний уже в тому ж приблизно форматі, в якому Ющенко виступав у 2002 році на парламентських виборах і потім в 2004. Тобто просто як надія України, як сподівання українців на те, що щось може змінитися. І тому воно звичайно спрацює, воно щось дасть, воно знизить там рейтинг Залужного там на 1, 2, 3 пункти. Але кардинально нічого не змінить. Тепер стосовно того, хто це робить, це робить Офіс Президента з особистої вказівки Зеленського. І я думаю, що він менше думає, там проводить не нараду по енергетиці, а він сам дивився, а ну там, типа, що ми зараз запустимо? Та оце, ну давай. Тобто благословив сам Зеленський оцей, скажімо, наступ чорного піару на генерала. Да? Це він зробив однозначно. Тобто це Зеленський, щоб ні в кого не було ілюзій. Ну, не він сам працював там хтось, але йому приносили на погодження цю умовно інформаційну хвилю, да, цю тактичну, ну, тактичний рух цей, да. От, але це зроблено якби і по плану штабу, але це і зроблено і к любві к іскусству, тому що оце їхній якраз стиль, тому що вони не на позитиві завжди хочуть працювати, а на обсиранні своїх опонентів. Це фірмовий стиль квартала. Все. Ну, що я скажу, тут найкраща ситуація, яку я вважаю, я цей комент навіть виведу на екран. Мені здається, що ті, хто це зробили, писали проти вітру. От може, до речі, так і є. А я підтверджую, тому що зібравши, ну, скажімо так, допустимо, ця вся інформаційна хвиля забере аж 1% підтримки у Залужного. Зате зацементує оті там умовні 70%, які у нього є, які скажуть, ну точно, раз генерала хочуть зганьбити, хочуть там на його ну, незаплямовану репутацію наставити там якогось там дерьмеця, от, і значить ми ще раз там впевнюємося, що ми там за нього. Тобто мінус 1%, але це цементує ту більшість, яка і обере Залужного на президента. Тому тепер Володимир Олександрович 50 плюс там відсотків, чи 60 плюс в другому турі, чи навіть 65 плюс, да,
Це точно ви зацементували. Молодці, що ви оце проти вітру оце зробили. Мінус 1%, плюс 65%. Дивіться, я тобі скажу головне. Я коли дивлюсь на всю цю історію, я чомусь мене відчуття, що надихала ця, на такі дії людей оповідання Марка Твена, як я обирався в губернатори. От там якраз все, що завгодно. Там людину називали кого завгодно. І зрадниками, алкоголіком, і там розбещеним, тунеядцем, всім. І коли Марк Твен перерахував всім, ким він був, каже, це треш повний. Що я можу сказати? Здається, що це мотиватор для наших чорних технологів, бо вони йдуть по кальці, який вже більше 200 років. Нічого не змінюється. І, до речі, вони програють, так, як і тоді. Віть, хочу тобі подякувати за цей ефір, за твій час, за твої пояснення, за твої ґрунтовні пояснення. І тримаємося. Все буде Україна. Дякую тобі. На пасаран. Друзі, вам я хочу подякувати за те, що ви дивилися сьогодні ефір. Сподіваюсь, ви не забули поставити ту вподобайку, прокоментувати, поширити відео. Напишіть, до речі, в коментарях, чи було це відео інформативним, чи отримали ви відповіді на свої запитання, чи розкрили ми повністю ці теми і чи стали ви розбиратися в питаннях краще. Я дякую вам, що ви дивилися, але головне, не забувайте, підтримуйте ЗСУ, бо це надважливо. Не буде ЗСУ, не буде нічого. ЗСУ – це гарантія того, що і у України є майбутнє. Якщо ЗСУ не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було майбутнє. І гуртуємось разом, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.